нові знання, нові знайомства, цікаве спілкування, доступ до великої кількості інформації, спілкування на великій відстані та прослуховування музики. Дякую, наступний. Допомагає підтримувати стосунки з друзями та розширює доступ до інформації. Такі переваги мобільного телефону у сучасному житті дітей та підлітків. А от чим він може бути небезпечним та які наслідки від легковажного поводження з гаджетом, розбирались на уроці у Центральній бібліотеці для дорослих. Організували його за ініціативи правоохоронців. Цього разу прослухати лекції з безпеки прийшли школярі 22-ї школи, у тому числі і восьмикласниця Ксенія. Я вважаю, вони дуже полезні для нашого суспільства. Вони вчать, як бути правильні. И как защитить свое имущество, то, что тебе очень дорого, и то, что тебе очень нужно. Тема была о телефонах, о вреде и пользе их. Она была интересна тем, что она помогала, как обезопасить себя от мошенников, от грабежей, чтобы тебя не грабили, как обезопасить свои вещи, как сделать так, чтобы тебя не обокрали. Віддає перевагу таким заняттям і психолог школи номер 22. Дар'я спілкується із кожним учнем окремо та також проводить профілактичні бесіди. Проте каже, що поліція у підлітків в авторитеті, тому діти дослухаються до вказівок правоохоронців. Ми дуже вдячні вам за такі заходи, тому що діти дійсно реагують на те, що відбувається у нас. На сьогоднішній день діти дійсно розгублені, коли потрапляють у небезпечні ситуації, тому для них дуже корисні всі заходи, які стосуються правопорушень або небезпеки їх життя. Це вже був другий урок в рамках нового проєкту «Уроки безпеки в прямому ефірі». До карантину такі заняття проводили разом із представниками поліції двічі на тиждень. Відтепер двічі на місяць. При цьому кількість людей в аудиторії не має перевищувати 14 осіб. Кожне з цих занять нове. Ніколи раніше ми нікому його не показували, не розповідали. Його бачать вперше як учні, так і журналісти та місцеві СМІ. І кожного разу воно адаптовано під потреби нашого міста. Патрульна поліція співпрацює з Центральною бібліотекою вже близько 3 років та заснували спільний проєкт «Школа безпеки для неповнолітніх». Тут проводять заняття для учнів навчальних закладів міста. Як базу для зборів обрали бібліотеку через те, що це нейтральна територія та неформальна обстановка допомагає учням більш розслабитись. Підлітки не завжди можуть обговорити ці теми з батьками або в школі, а бібліотека – це така територія довіри. Тут можна запитати патрульних поліцейських про те, що їх хвилює, самому розповісти щось. На минулому уроці разом із поліцейськими учні дізналися, що робити, аби не стати жертвою грабіжника, який поцупить гаджет. А цього разу розбирали, як уберегтися від того, аби особисті фото не потрапили до рук шантажистів. Школярам нагадали також, що не варто задивлятися у екран, коли переходиш вулицю, щоб не потрапити в аварію та вберегти своє життя та тих, хто поруч. Валерія Заярна, Микола Нечепуренко. Підсумки тижня. Перший міський.